Три дні святкування, три хедлайнери. Бартоломео Бест Рівер Резорт відзначив свій 15-й день народження. Запросили безліч зірок естради, причому основний наголос зробили на музиці. 16 червня на гостей Бартоломео чекали виступи діджеїв, коміка Сергія Середи та української співачки Мама Ріки. Завершився день концертом відомого на весь світ гурту «Кадебостані». Це колектив зі Швейцарії, заснований музикантом «Кадебостаном» у 2008 році. Дніпро артисти відвідали вперше. Заспівали 12 пісень, серед яких «Crazy in Love» – відомий саундтрек до фільму «50 відтінків сірого». Далі гурт вирушив до Києва, а далі у світовому турі «Кадебостані» продовжать виступи в Швейцарії, Італії, Греції, Австрії, Німеччині та Франції. Назва туру – «Monumental» – це назва альбому. Ми презентували альбом кілька місяців тому. Я люблю цю назву, бо всі розуміють її. Вона охоплює щось глобальне, потужне і водночас дещо традиційне. Я займаюся цим вже 10 років. Це третій альбом і це моє життя. That's my life. I can hear the birds. I can...